Твоє поле засіяне давниною, житами, жити б, літаючи роками, віками, вільним небом у вільному світі. Ти не той птах, який житиме в клітці, і якщо йтимуть на тебе війною, кинеш усе. І постанеш стіною. Ти не пішак шахівниці, мамаю, долю свою ти сам обираєш. Ти не той птах, що житиме в клітці, ти з тих, що будуть давати відсіч. Хоч би підривно за шахом йшов шах, і ворог зривав над життям твоїм дах, марив поставити мат над тобою. Не упокоїть, не упокорять тебе його вої, виприском з надр, з чорних шахт його зброї, сіючи голод, безправ'я і жах. Їм не втиснути тебе у страх, ти не той.